Дорогие друзья, как вы разумели, я зараз больше знал. Знал в том самом месте, где я был того разу, точно рік назад. В общем, приехал я нормально, далее, пізніше, я вам расскажу, как я добирався, как мы перетинали кордон. Ну, это все я зараз расскажу, тільки я зараз вам за секунду помиюся и отдохну, и уже тоді далі вам все расскажу. Зараз основне питання. Як же все-таки отримати ПЛР-тест і з ним перетнути кордон? Значить, я розкажу зараз, як я це робив. Не як вам потрібно робити, а як робив це я. Тобто, з моєї сторони, як це було все зроблено, ну і так далі. Значить, спочатку я звернувся в лабораторію, яка знаходиться біля магазину «Колесо». Там. Значить, як це все відбувалося? Тести можна зробити з 9 ранку до 10, не як не пізніше. Потім в 9:30 я прийшов, у мене взяли мазок з носа, з горла. Тоді я ще додатково, це стоїть 850 гривень, коштує. Далі. Я ще захотів ще додатковий тест, я не пам'ятаю, як він називається, він показує, чи раніше я хворів. Він коштує 230 гривень, цей тест. Далі, взяли ці всі мазки, взяли з вени кров для цього другого тесту. Все, я розрахувався. Взяли, значить, що потрібно для того? Мати закордонний паспорт, по якому будете пересікати кордон. Ну, перетинати український паспорт, і я не пам'ятаю, чи треба довідка оця, ідентифікаційний код, чи не треба вона. Я не пам'ятаю, воно там у мене було в паспорті, то я не бачу, чи його брали, чи його не брали. Далі, оце все зробили. Тоді, на наступний день, я вже знав, що будуть результати тесту. Далі є два варіанти. Їхати його забирати, дивитися, який тест негативний чи позитивний, і тоді вертатися додому, брати там чемодани і їхати, хто куди там має їхати. Я взяв зразу все з собою, щоб потім не вертатися. Тобто я взяв, зібрав речі, і саме основне тест, як я його забрав. Я поїхав в Рівне. Яка вказана була, забрав результати, мені показали, що результат йде негативний. Тобто можна спокійно перетинати кордон. Далі, що я зробив? Далі є два варіанти. Якщо вам дають позитивний тест, тобто, що ви хворі на вірус, і в якому випадку не вздумайте їхати на кордон, тому що вам від того буде тільки гірше. Всі позитивні результати вносяться до єдиного там якогось реєстру, бази, і то ви самі себе засвітили, виходить. Кордон з таким тестом ви не перетнете. Ну, наш, по крайній мірі, точно. Ну, можуть попросити зробити експрес-тест, але я не знаю. Я думаю, мабуть, що це закінчиться просто штрафом, якщо ви поїдете. Ну, нічим хорошим. Далі, як це все відбувалося на кордоні? Приїхали ми до кордону, далі наші взагалі не питали, є в мене тест, нема в мене теста, їм було якось все равно. Вони попросили паспорт, показав паспорт, подивилися, на мене на паспорт сказали, можеш їхати далі, ну, все нормально, слідуючий. З 12-ї години до, мабуть, до 8-ї ранку вже ми стояли в черзі, черга була така велика, просто капець. Це ми 8 годин чекали, сунулися тих 300 метрів автобусом. Їхав я, до речі, Босфором, ну не знаю, комусь ними добре добиратись, комусь погано. Білет я шукав в Босфор.ua, шукав білет, тобто я вибрав Рівне, Тарну. Там автовокзал. І так я добрався. Вартість теж 850 гривень білета. Далі
була пересадка у Львові. Вони в себе не пишуть, що є пересадка на сайті, чого не знаю. Ну, в принципі, пофігу, мали би, мабуть, писати, що є пересадка у Львові. Пересідаєте в другий автобус і вже тоді сідуть на хто куди по напрямках розподіляються. Далі, оцим же ж автобусом ми чекали 8 годин. Далі поляки. Як пропускали нас поляки? Це взагалі дуже якби цікаво. Виходить, значить, як. Їхали, ми прийшли, з автобуса виходило по 10 чоловік. Далі, сумками все, забирали там, щоб нічого не оставляти в салоні. Далі заходимо через простий коридор, руки миємо антисептиком, ну і заходимо далі. В такий типу зал. Це був біля медика пропускний пункт. Кажись, правильно назвав. Далі, коли вже зайшли в той зал, там вже оцей сканер на сумки, не сканер, рентген, як там правильно називається, апарат, я не знаю. Значить, що там? Це саме цікаве, що вони роблять? Даєш паспорт, вони дивляться, питають зразу, чого ти їдеш і куди ти їдеш. Даєш запрошення, от я їду на роботу, от в мене є запрошення. Я їхав по біометричному паспорту. Далі. Подивився він на той паспорт, подивився він на те запрошення. Каже, а ти точно туди їдеш? Говорю, да, я точно туди їду, бо я там вже робив. Він каже, а як ти можеш доказати, що ти там робив? Я говорю, що в мене є договір, по-моєму, це правильно так називається. Ну, договір, що я заключав, що я працював офіційно. У мене були оці бумаги, я йому показав. Він подивився на ті бумаги, за тестом він нічого не питав, абсолютно нічого. Я говорю, що в мене ще є тест ПЛР, що вірусу в мене немає. Показую йому цей тест. Він подивився на цей тест, ну я так зрозумів, що англійською він взагалі не знав, цей митник. Він подивився на той тест, він так зрозумів, що якщо він є, то він, звісно, негативний, бо позитивного... Мабуть, з позитивним ніхто не поїхав би, не показував би, що в мене є тест, що дивіться, я хворий. Він подивився, ну добре, давайте слідуючий. І далі було саме цікаво. В автобусі їхало приблизно 10-20, їхало 20 чоловік. Значить, з 20 чоловік 4 не пропустили. Чого не пропустили? Я не знаю взагалі, на що вони надіялися, отих от четверо чоловік. Там взагалі виходила дуже інтересна ситуація. Один з них їхав водителем, ну, в запрошенні вказано, що він буде працювати водителем на фурі. У нього питають, ти їдеш водієм, будеш працювати на фурі. В тебе є з собою, ну, в тебе є посвідчення водія? Він каже, да, в мене є посвідчення водія. Покажи нам посвідчення водія. Він каже, то в мене його тут нема, воно на Україні. Я його не брав. А вони кажуть, ну як же ти його не брав, як же ти їдеш робити водієм, якщо в тебе от в запрошенні вказано, що ти будеш робити водієм, а в тебе посвідчення водія собою немає. Він каже, то я не буду їздити за рулем. Я буду так допомагати, гайки крутити, там ключі подавати. Дай. Поляк каже, хлопче, я тебе не пропущу, в тебе документи не ті. Як ж ти можеш їхати водієм, якщо в тебе немає посвідчення водія? До побачення. В його в сторону приходить ще слідуючий, наступний. Наступний взагалі, я не розумію, на що оці наступні троє розраховували. В них є запрошення. Ну, наскільки я зрозумів з розмови поляка, на запрошенні має бути якийсь номер. Це я так зрозумів, номер запрошення. Ну я в себе дивився, да, в мене є, типу, пише, що типу, запрошення, якийсь там номер. Я так зрозумів, що цього номера в них не було. І ці запрошення сказали, що вони недійсні, нема цих таких запрошень.
І оці троє, я не знаю, де вони купляли ці запрошення. Тобто зараз у Фейсбуці дуже багато є таких фірм, людей, які говорять, що вони роблять запрошення, і вони їх продають, ці запрошення, за гроші. Люди, не купляйте ви цю діч. Ви мало того, не зрозуміло, що ви купляєте і де ви купляєте. Я ще не розумію, це купляти в Фейсбуці. Це наскільки, вибачте мене за слово, треба бути тупим, щоб у Фейсбуці купити непонятно в кого запрошення, по якому ти потім їдеш. Це ризик дуже великий. Тобто я не знаю, на що вони розчитували, купуючи непонятно де отакі запрошення. І, звісно, їх вернули назад, вони попали на дорогу. Я не знаю, звідки вони їхали. Вони попали на дорогу, плюс їм ці гроші ніхто не верне. Їх пересадять просто-напросто на слідчу машину якусь, підсадять до когось, а далі вивезуть з території митниці польської, потім української, і все, а далі ти за свої гроші добираєшся сам. Тобто це нікого не хвилює. Ну, в общем, отак було. Коли ж вже я прийшов в митний контроль, все добре, сумки просканували, так, не перевіряли, що в мене є. Тобто, ну, там кармани і так далі, це все не дивилися. Просто просканували сумки і до побачення. Ну, є такі випадки, де ложать, нічого не беруть, а ложать там сигарети чи беруть. Тобто це, розумієте, в мене так вийшло, що не бра, ну, нічого не дивилися, не перевіряли речі. Але це залежить від зміни. Якщо в мене так попало, то не означає, що у вас так попаде. Тому що може бути зміна, і вас можуть перешманати з ніг до голови. Та й все. Одній бабці дали штраф за півторашку самогонки 500 злотих. Подумайте, чи воно стоїть того, чи не стоїть. Та й отакі. Потім, вже коли перетнули кордон, це було біля 10-ї години. Ну, вже тоді я приїхав в Тарну і все. Ну, тобто, розумієте, для того, щоб перетнути, я перетинав по біометриці, і в мене було воєвудське запрошення. Тобто, це моя ситуація. Як ви будете перетинати, я не знаю, я не зможу вам там чимось порадити і так далі. Треба страховка, щоб була. Є на сайті польському, є список страховок, по яких вони пропускають. Тобто не можна купити страховку десь там в якійсь подворотні, непонятно де, в якогось дядька за 100 гривень, бо він там стукає себе в груди і каже, що в нього страховка, по ній пропускають. Дивитесь по списку на офіційному сайті, які страховки проходять. Ну і все, в мене в місті, це, наприклад, була Княжа, якщо я не помиляюся, да. В них я робив собі страховку, відповідно до того, скільки я туди буду перебувати, і все. В мене страховки не питали, до речі. Чого? Не знаю. Завжди питали страховку. Цей раз за страховку взагалі ніхто нічого не спитав. Тобто, отак я перетинав кордон. Все ж таки, я вам раджу перед тим, як їхати за кордон, все ж таки перевірте, чи у вас все нормально з документами, чи у вас все добре. Якщо тільки тоді, як ви переконаєте, що все гаразд, тільки тоді їдьте. Не ризикуйте своїми грошима їхати отак, непонятно по яких документах, і, ну, і не зрозуміло чого і куди. Надію, що якось я вам поміг. Тому до нової зустрічі і, надіюсь, скоро ми знову зустрінемося з вами. Всім пока!